ми доставити не зможемо. Чикаго дуже красиве місто. Поїхав, блядь, замість делівері 400 миль в зовсім іншу сторону. Повністю насрати на той трейлер. Брокер зразу пише, що ви найобуєте. Ви долбойоби. І ми кажемо, да, ми долбойоби. Нічого з тим не зробиш. Проблема в легальних справах. Всі американці просто піднімали, хуєсосили тебе і казали, ну ти кончений урод. Але гарно, правда? Чуєте цей звук? Як в американських фільмах. Дивіться. Під'їжджаєш до цього, тут у нас є ця карточка, вона отут щитується. І зразу тут пише Drive Safely, Денис Зубрин. Приємно. Ще ви писали з великої букви, було б ще приємніше. І от ще одні такі штучки. Воно вже автоматично всім відкривається. І все. Я в центрі. Інколи показують такі дороги, що ти думаєш, блядь, ну от чо ти мені GPS то показуєш? Дивись, чувак не зупинився, а мав. О, це вже таке щось схоже на осінь Чикаго, якщо чесно. Подивіться. Мокро, дерева такі жовті і вже майже пусті. Людей практично немає. Оце Чикаго. В осінній період часу. Мені здається, що в Чикаго осінь тільки ось от почалася. Але я думаю, що це теж буде класний період. Ніколи ще не жив в даунтауні осінню. От кожен новий період, типу кожна нова пора року в даунтауні це для мене як щось нове. От, якщо літом було прикольно, ти собі ходив на басейн, на озеро, гуляв багато, то осінь, мені здається, це вже буде такий момент, коли ти типу, сидиш вдома, виходиш десь зустрітися з друзями, але не на вулиці погуляти, а в якомусь вже кафе або ресторані, і робити щось цікаве, може в якусь баню ходити, можливо, я не знаю, на якісь івенти, якісь концерти, треба буде думати. А зима взагалі відіграє окрему роль в моєму житті. Зима – це лижі. Я купив собі Icon Pass. Цілий сезон. У мене там купа резортів в Америці є, які підходять під той Icon Pass. Тобто ти маєш цей пас, приїжджаєш на резорт, тобі вже не треба ніякі білети купляти, ніфіга. Ти просто береш і катаєшся. Він коштує в районі там $1300 на цілий сезон, але ти можеш кататися там безлімітну кількість раз, що є дуже прикольно. Тому, якщо хтось з вас, хто дивиться YouTube, хотів би поїхати покататися на лижах, let me know. Якщо у вас є такий пас, можемо щось будемо організувати і поїхати, і провести, можливо, якийсь прикольний час. Так що давайте знати, пишіть, дзвоніть і щось придумаємо. Ну що, йдемо по даунтауні, дивіться, який осінній вайб зараз у нас тут. Це, блядь, не осінь, це літо. А це, походу, останній день сонячної погоди в даунтауні, взагалі в Чикаго. Сьогодні температура має дойти до 80 градусів. Досить жарко насправді, але подивіться. Бачите, зараз ніяких признаків осені навіть і не видно. Вчора було набагато холодніше, а сьогодні вже знову жара. Безліч людей гуляє. Це в нас п'ятниця, 11:30 ранку. Навіть не обід. Подивіться просто, яка маса людей. Мені завжди цікаво, куди ці всі люди йдуть і хто вони. Звідки в них є ця можливість гуляти в день. Але ви запитаєте, а ти хулі, блядь, робиш в 11:30 в центрі міста і гуляєш з камерою, да? А я вам скажу, я працюю. У мене зараз робоча обстановка. Дивіться, можна такі відосики знімати. Але гарно, правда? Трам. У мене робоча обстановка. Я зараз просто переходжу з однієї локації в іншу, щоб працювати. Я попрацював півдня в себе вдома і зараз я записався в один такий клуб. Не буду вам розказувати про нього поки що нічого. Може якось розкажу і якось покажу, але поки це буде секрет. І зараз іду працювати туди в бізнес-клуб. Прикольно має бути.
новий досвід, нові знайомства. Я думаю, що це позитивно вплине на моє життя. Мені до нього йти плюс-мінус 1 милю. Це ще десь так хвилин 20-25 пішечком пройтися, але я люблю гуляти. Мені в кайф інколи просто пройтися, подивитися на ці вулиці чикагські. Подивіться, яка краса. Це буквально, пару хвилин від дому. Дивіться, лодочки, яхти, все, що хочеш. Автобуси, я, завжди хочу сюди попасти. І ніколи ще не попадав, до речі. Бачите, краса насправді. Чикаго дуже красиве місто і дуже багато можна всього побачити. І сьогодні, такий момент на роботі цікавий. Все добре, нічого не передбачую біди. І тут я тільки заходжу додому перекусити. Мені зразу наш Саня, тімлід, каже: 3 проблеми, 1, 2, 3, і починає. Перша проблема. Один з наших водіїв взяв Power Only трейлер. Це дуже така поширена проблема Power Only, що вони можуть ламатися в дорозі. І, по суті, брокерам повністю насрати на той трейлер. Їм головне, щоб він переїхав від точки А в точку Б, він ламається, їх то, по суті, практично нічого не їбе. І зазвичай, коли в тому трейлері є наш вантаж, ми робимо практично все, що ми можемо зробити, щоб просто забрати той трейлер, поремонтувати, доїхати. Бо якщо ми це не зробимо, у нас ще плюс виїбе DOT, DOT нас виїбе, нам буде срака, safety score підніметься, страхівка зросте і так, безліч дуже важких наслідків може бути через отаку фігню. Ну і ось, взяли ми отакий Power Only трейлер, підібрали вантаж, їдемо і присилає Саня мені фотки, що трак відчеплений від трейлера і трейлер просто стоїть на хайвеї, Просто стоїть. Брокеру дзвониш, брокеру похера. Потім вислали фотографії, почали напрягати брокера, і брокер вже взявся за роботу і каже: все, ви тепер, почав трошки нам допомагати вирішити ту проблему. Але, чесно, дуже кончено. Я це не дуже люблю, але і не знати, як з цим боротися, тому що брокер в кінцевому результаті каже: та я тебе виїбу, і він нас виїбе так, що ми потім будемо дзвонити йому і ще просити пробачення в нього, що ми йому подзвонили з такою проблемою. Бо зазвичай воно так і відбувається. Вони ж зараз пишуть оці всякі фрейтгарди, вони просто хірячать коментарі на тебе. Просто водій може мінімальніший пройоб зробити, брокер, якщо якийсь неосвічений студент прийшов з універу, дуже сильно має его, принципи, він просто може унічтожати цих керріерів насправді. Одним фрейтгард репортом може дуже багато зафакапити, тобі вже там 50% вантажів не будуть давати брокера, бо вони кажуть: тебе фрейтгард репорт. І все. Це перша проблема. Зламався Power Only трейлер з грузом на хайвеї і почали робити репавері, брокеру похер. Купа проблем. Мені здається, що воно вже все рішається, це не проблема. Друга проблема. Водій просто, сьогодні п'ятниця в нас, і водій такий каже: я з жінкою поговорив, мені треба бути в Чикаго в понеділок, я більше працювати з вами не буду. А в нього вже всі вантажі були забукані. Теж така мінімальна проблема, але проблема. І третя проблема. Водій приїхав на пікап, взяв вантаж, доїхав на делівері, приїжджає розвантажувати його. Йому кажуть: чувак, це не наш вантаж. І виявляється, що він пішов якийсь там сьют, не в сьют 100, а в сьют 200. Його завантажили взагалі не тим лоудом, яким повинні були завантажити. Він просто то все відвіз і зараз знайшли того брокера, який відповідає за той лоуд. Там ціна в 2 рази гірша. Проблема піздець теж, але слава Богу, що це тільки проблема в грошах, а не в якихось там легальних справах. Тому це теж неприємна штука, але вирішується. І ось таких 3 проблеми, які прям накинулись на нашу компанію протягом 5 хвилин, я би так сказав. Так, давайте я вам ще покажу ці краєвиди класні. Ти можеш собі по річці, по озері на таксі переїхати з одної точки в іншу. Як воно працює, я не до кінця знаю, але я ніколи не їздив, бо мені ніколи не потрібно було, але воно є. І добре це знати, що воно є. Розкажу трошки про фрейтгард репорт, який в нас був минулого тижня. Тупейша ситуація. Водій просто їде
проїжджаючи через дім, дзвонить нам, каже, там ці урагани, ця вся хуйня почалася. І він там нам, це десь було Джексон, Міссісіпі. Він вже їде на делівері, проїхав 50 миль на делівері, потім каже, ні, розвернувся, каже, мені срочно треба додому, блядь, дім секюрити, тому що зараз буде ураган, пізда. Ми такі кажемо, добре, їдь. Наша помилка була в тому, що ми не подивилися на погоду. Помилка це була буквально 2 години, ми потім зразу глянули. Коротше, він їде туди, ми брокеру кажемо, чуваки, в нас проблема. У нас водій боїться за дім і так далі. Брокер зразу пише, що ви найобуєте. Погода, блядь, жара, 80 градусів, блядь, тепла, сонечко світить, який нахуй ураган. Ми такі, єбать. Дзвонимо водію, починаємо з ним говорити, він нам каже, ну, знаєте що, я вирішив таки не працювати в вашій компанії через те, що ви мені там, блядь, як ви взагалі можете мене за ескро чарджити, ви що, не бачите мої чеки, скільки я заробляю, і в мене в минулому тижні була маленька зарплата, блядь, а ви в мене ще $250 зняли. Водій працює, блядь, 3-й тиждень. Ми кажемо, окей, довези вантаж, привези нам трачок, ми з тобою розрахуємося, проблем не буде. Ні, ніхера, я звільняюсь, до побачення. Все, просто залишає трейлер, трак, загружений трейлер, загружений, ну, трак, просто на тракстапі бере і кидає, ніби похер на то все. Це п'ятниця, ми вже розуміємо, що ми в п'ятницю мали доставку не зробили. Що ми робимо далі? Ми зразу в п'ятницю висилаємо іншого водія, який повинен був забрати цей трак і трейлер, і вже там лишалось йому 250 миль, щоб доставити в понеділок той вантаж. Брокер би був окей, все класно. Водій приїжджає, бере той трак відкритий, все класно, їде, проблем немає. Понеділок зранку дивимося, де ти, а він взяв, коротше, отой bill of lading, де писало, де пікап, де делівері, і поїхав, блядь, замість делівері, замість доставки, поїхав в місто пікапу, блядь, тобто 400 миль зовсім в іншу сторону. Дзвоним брокеру, кажемо, блядь, братан, водій проїбався, поїхав не туди, сорі, блядь. Він каже, ви долбойоби, і ми кажемо, да, ми долбойоби, нічого з тим не зробиш. Попри то все, ми кажемо, але не переживай, ми в 3-й годині будемо на доставці. Водій вже розвернувся, вже їде туди, куди треба. 2 година, блядь, водія колесо лопає. І реально лопає колесо. В 2-й годині ми дзвонимо брокеру і кажемо, чувака лопнуло колесо, блядь. Ми доставити не зможемо. І він каже, блядь, ви мене найобуєте. Ми кажемо, не найобуємо, реально лопнуло колесо. Але ми подавали йому так, типа, диспетчер подавав трохи на похуях ту інформацію, якось так, типа, ну, блядь, я скріншот вислав, він нам, мабуть, що диспетчер не позвонив, не пояснив все, як є, ще трошки припиздів, бо думав, що пізда буде. І брокер то все пропалив, блядь, і зразу подумав, що ми найобуємо, водіям не платимо, блядь, спізнюємося, коротше, хуйню мутимо. І такий, типу, ми в вівторок ще мали на 7 годину доставити вантаж, приїхали, блядь, ще в 7:40. І, коротше, брокер, блядь, з того всього $750 зняв з лоуда за те, що ми запізнилися, і ще, блядь, їбанув фрейтгард репорт, і просто, блядь, ти йому дзвониш, кажеш, вибач, я тобі, блядь, віддам все, що тобі треба, щоб ти отримав, тільки зніми той фрейтгард репорт. Він каже, йди нахуй, ви, блядь, дебіли кончені, і ніхуя не хотів зробити. А так ми дзвонили йому, блядь, разів 10, попадали на інших людей, і всі американці просто піднімали, хуєсосили тебе і казали, ну ти кончений урод, ти, блядь, керріер їбучий. Просто угнітали тебе як могли і казали, що більше нічого тобі не знімлять. І один раз я дзвоню знову до того брокера, піднімає якийсь, блядь, степ. Я починаю йому говорити, казати, мен, сорі, блядь, ну проїбались, вибач, там дуже вже це впливає на компанію. Видали, будь ласка, той репорт, ми більше не будемо з вами працювати, або дайте нам ще один шанс, ми вам докажемо. Ну, починаю йому розказувати, типу, реально пройоб, ну, блядь, є пройоб, ми знаємо, що ми провтикали, але дай можливість виправити себе, це ж не кінець світу для них. Вони зняли з нас кошти, ми доставили вантаж, не спиздили, реальний трак, реальний водій, блядь, реальна компанія, все реально. І він такий каже, what language do you speak? Я кажу, Ukrainian. Він каже,
Денис, ну і нахуя ти це делал? Я такий вахую, чувак до мене російською починає говорити в такій, типу, жорстко американській компанії з Техасу. Я кажу, ну, блядь, типу, реально пройоб, типу, вибачай. Він каже, хорошо, щас знімлю. Блядь, 3 дня дзвонив всім тим їбучим американцям, старався з ними домовитися, їм просто похуй було. Позвонив цьому чуваку, він, блядь, за 5 минут все видалив. І така історія. Ну, але був би я брокером, я б теж думав, що то все пиздьош, бо я дивився, як диспетчер говорив з ним, я дивився, як він переписувався з ним, ну і там трохи було недопрацювання. В моїй голові воно як працює? Якщо в тебе якась така жорстка проблема, ти маєш брокеру дзвонити і пояснювати, блядь, все від А до Я, щоб він міг розуміти, що відбувається. І в нього просто часу на це немає, а потім наслідки дуже фатальні. Ось от така історія. Ось і нічка. Така нічка цікава була, якщо чесно. Я собі прийшов в клуб, так годинка 9, вже так сів, витягнув лептоп, думаю, о, зараз буду щось типу дивитися, там курс один взяв, собі купив. Думаю, о, зараз буду курс проходити, прикольна там інформація, все, такий радий, довольний. Купа людей, всі говорять, сміються. Я собі в навушниках дивлюся той курс, бачу After Hours в загальному нашому чаті пише: водій попав в аварію, серйозну аварію. Типа, але він живий, все добре. Люди, які були в машині, непонятно. І що сталося? Їде, коротше, наш водій, і машина спереді нього починає жорстко гальмувати. Просто, блядь, на хайвеї. Нікого нема, вечір, типу, тільки наш водій і ота одна машина. І він жорстко починає гальмувати, наш водій дає вправо, та машина також вправо дає, і, коротше, наш водій доганяє того водія, а то був якийсь такий бусик, типа, ну, не бус, а якийсь такий бусик, типу. І той, як лупаше той бусик ззаді, той бусик починає отак, блядь, крутитися і залітає в обочину. І все. І наш водій вахує, типа ті люди теж вахує. Весь вечір пішов по пизді. Приїхали копи, приїхали товінги, приїхали лікарні, пожарки, блядь, все поприїжджало. Зараз будуть тих, ну, і зараз починаються суди. Люди, яких ми стукнули, це, типа, якщо вони живі, цілі і все з ними добре, то вони просто отримали джекпот. Тому що вони будуть нас судити дуже довго, то буде дуже, ну, то, типу, вони будуть судити не суто нас, а вони будуть судити нашу компанію, і наша страхова буде з тим всім розбиратися. Це не швидкий процес, це буде довго тягнутися, і потенційно вони, типу, зароблять непогану суму коштів. Тому ось така ситуація. Хер його знає, що там буде. Машина їхня, це тотал, 100%, подивимося. Ось такий, коротше, ранок. Так, виходить гуляти, Мікі. Несе, везе собаку. Коротше, овернайтом погода, як завжди, стала від плюс 20 до мінус 50. Холодно. Холодно. Куртка вже потрібна. Дітки там пригають. Тут, до речі, школа. Називається Монтессорі, так? Дуже прикольна школа для дітей, де учать їх бути самостійними. Ось такі вулиці Чикагської осені ви можете побачити. Ми зараз, у нас сьогодні буде 2 стапи. Один стап – це в Apple Store. Марті треба купити навушники. Вона каже, що хоче пробігти марафон чикагський на 2-й рік, тому починає готуватися, так? Марта, за який час хочеш пробігти марафон? Пробігти. Все. Ну, за який час? Ну, щоб не останній. Щоб, ну, таке. За 5 годин. Та яке 5 годин? Люди і за 6 біжуть, так що ти можеш розтягнути то задоволення на цілий день. А ні, там ж машина їхала. Ось бачила. Да, до речі, бачили. Так що ось так. Бачите, хто як, не є супер холодно, але і не є дуже класно. Тут, до речі, коли був марафон, а марафон був в неділю, було прям дуже багато людей. Прикиньте, один з найбільших марафонів в світі, є 6 марафонів в світі, найбільших, наймасштабніших. І один з них в Чикаго. А взагалі є в Чикаго, в Бостоні, Массачусетс, в Нью-Йорку і
десь, по-моєму, Берлін. І ще десь там, коротше, не хочу брехати і не хочу казати де, але десь отак. Коротше, 3 найбільших марафони у світі це ось тут в Америці, один з них в Чикаго. Бігло плюс-мінус 50 тисяч людей. І приїхало туристів десь в районі 1 мільйон туристів. Правильно чи ні? Ну така якась була статистика, не знаю наскільки вона правильна, але було прям дуже відчутно, що на вулицях Чикаго було набагато більше людей і в суботу, і під час марафону, і в понеділок. Коротше, прям дуже відчутно було. Дуже багато туристів поприїжджало. І якось прикольно, місто таке живе виглядало. Зараз воно теж живе, бо тепло. Але коли холодно, ужас буде. Так, друзі, якщо ви шукаєте роботу трак-драйвером і у вас є 1 рік досвіду, може досвіду в Америці менше як 1 рік, але є досвід з Європи, пишіть, дзвоніть, будемо розвиватися разом, будемо вас наймати, співпрацювати, дамо вам прикольний трачок. Все. Так що давайте лайкайте це відео, пересилайте своїм друзям ці відосики. Може ви не шукаєте, але хтось з ваших знайомих, друзів шукає. Платимо бонуси, до речі. Так що давайте, тримайте нас в курсі.